І повертаємося ми до гостьової студії. І сподіваюся, що в нас зараз буде на зв'язку, скайп-зв'язку. Є вже в нас Павло Жебрівський, голова обласної державної адміністрації Донецької області. Пане Павле, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, насамперед, дякую, що знайшли час для того, щоб відповісти на наші запитання. Я коротко хотів почати з того, з вашої заяви про те, що ви припускаєте, в тому числі, повернення Донбасу в силовий спосіб. Що ви мали на увазі і як ви собі це уявляєте? Насправді, ми категорично за те, щоб мінські домовленості виконувалися в повному об'ємі. Ми не хочемо військову силу застосовувати до російських наймитів, які насправді безчинствують на деякій території Донецької області. Але останнім часом ми спостерігаємо загострення ситуації. Фактично збільшується, в декілька разів збільшились обстріли української території. От буквально сьогодні обстріляли Авдіївку. Пряме попадання у квартиру прямо снаряда, поранено двоє людей. І безумовно, якщо таке загострення буде, то ми очікувати, що вони будуть наступати, а ми не дамо по зубам, точно не будемо. Насправді армія на сьогоднішній день з кожним днем свою бойову підготовку вдосконалює, зброя поставляється і ремонтується, і я думаю, що в випадку наступу російських терористичних військ ми зможемо дати гідну відсіч і не будемо чекати, підставляти ліву щеку, якщо нас ударили по правій. Не побоюєтеся ви, що це може стати навпаки причиною ескалації, в якій Україна не буде мати шансів перемогти? Ні, навпаки, ми кажемо, що ми настоюємо на безумовному виконанні мінських домовленостей. І українська сторона якраз намагається все зробити для того, щоб мирними заходами поновити кордони України в довоєнному стані. Але і очікувати, тобто те, що там кожного дня з вуст російських наймитів чуємо, ми підемо в наступ, ми відвоюємо, ми знову там поновимо, кордони Луганської, Донецької області, це буде ДНР і ЛНР в лапках, такого не може бути і ми цього не дозволимо. Тобто ми мирні люди, але наш бронепоїзд стоїть на запасному шляху. Пане Павле, ну я тут намагаюся зараз переглянути список всіх донецьких керівників Донецької обласної державної адміністрації від часів незалежності. І, чесно кажучи, як мені видається, всі вони, так чи інакше, зараз ми показуємо оцю трійку останню, та вже теперішню за часів АТО, але всі вони, так чи інакше, були зі Східної України. Ви все-таки уродженець, якщо я не помиляюся, Житомирської області, Полісся, то ви, напевно, перша людина з правобережної України. Як ви плануєте почути Донбас? Ми його чуємо і насправді поставлено ключове завдання. Тобто військові мають виконувати військові завдання. Військово-цивільна адміністрація не втручається і не намагається підміняти собою заявами чи ще чимось іншим діяльність військових. І на кожній зустрічі ми говоримо ключове питання, що завдання Донецької обласної державної адміністрації – відновити інфраструктуру, створювати робочі місця, показати, що на території Донецької області, яка контролюється українською владою, це біла зона, а там чорна зона. І якщо ми це все зробимо, це наша відповідальність, то безумовно загине менше наших вояків. І насправді отой мирний шлях відновлення законності на всій території Донецької області відбудеться. І через це задача якраз наша по мирному побудові життя і облаштування життя в Донецькій області, яку контролюється українська влада. Ви, безумовно, аналізували помилки свого попередника, пана Кіхтенка, напевно, мали про це розмову, можливо, не одну з президентом. Я не знаю, наскільки ви вільно можете про це казати. Тим не менше, в чому була помилка Кіхтенка, що ви маєте виправити? Чи, можливо, це стосується саме позиції щодо демілітаризації Широкіна, наприклад, це була останній епізод незгоди публічної пана Кіхтенка з президентом? Ви знаєте, ми не обговорювали жодних помилок пана Кіхтенка, і якраз не загострювалася на цьому увага президента. Навпаки, хочу сказати, що президент подякував за роботу в Маріуполі, коли представляв мене, і дякував пану Кіхтенку. І сьогодні говорити про якісь помилки, насправді це невдячна справа. І я не думаю, що я маю казати про якісь проблеми, які були у Олександра Тимофійовича, тому що я
також деякий час попрацюю, мабуть, і будуть і в мене помилки. Через це критикувати попередника або загострювати увагу, можливо, до якихось недопрацювання, я точно не буду. В мене є робота попереду, і я її маю зробити якісно і ефективно. Щодо фортифікаційних споруд цієї лінії фортифікаційної, постійно там виникали якісь скандали, тендер виграла, наскільки я розумію, фірма так чи інакше близька до пана Тарути. Та, тобто це вона буде змінена, наприклад, буде підрядник, буде змінений, буде якийсь новий тендер. Що взагалі з цією історією? Завтра о 8-й годині я буду на фортифікаційних спорудах і, власне, будемо перевіряти, що і що потрібно вдосконалити, що потрібно пришвидшити. Там будуть і генпідрядники, і власники компанії будуть. Я думаю, що ми проведемо серйозну розмову для того, щоб вчасно, по термінам, які були заявлені, було збудовано фортифікаційні споруди. Єдине, що я хотів би сказати, що трошки вдосконалюється, трохи поліпшуються фортифікаційні споруди, і там трошки час віддаляється. Тому що там спочатку одне було бачення, зараз оте бачення, яке було поставлено графік до кінця червня закінчити, воно завершиться, але нам потрібно буде ще вдосконалити і поліпшити ситуацію, і це вже трошки інший об'єм роботи. Але безумовно будемо співпрацювати і працювати, і вимагати від генпідрядника виконання плану здачі об'єктів. І завтра якраз буде така поїздка, я огляну всі фортифікаційні споруди, які знаходяться під Маріуполем. Але зараз не йдеться про те, що є якісь такі дуже серйозні претензії, які би могли би не мати під собою зрештою зміну, наприклад, підрядник. По підсумкам завтрашньої поїздки туди, і будуть прийняті ті чи інші рішення. Якщо сьогодні генпідрядник скаже, що вони зможуть вчасно виконати і буде якісно виконуватись робота, зрозуміло, що зауважень не буде. Якщо не зможуть або будуть посилатись на якісь перешкоди, які їм не дозволять, зрозуміло, що будемо ставити в тому числі питання про зміну генпідрядника. Наразі таке питання не стоїть, тому що я маю пощупати своїми руками і подивитися своїми очима. Пропускні пункти. Бачимо, показували сьогодні величезні черги на пропускних пунктах. Система, яка начебто мала з одного боку спростити перетин лінії розмежування і з іншого боку зменшити рівень корупції, здається, має зворотній ефект. Більші черги і, наскільки ми знаємо, в 3-4 рази зросла ціна і квитків, і хабарів, і так далі. Ви взагалі, як ви до цього ставитеся? Як ви бачите взагалі розв'язання цієї проблеми? Сьогодні ми відправили в антитерористичний центр свої пропозиції з приводу вдосконалення і поліпшення ситуації. Я не хотів би їх озвучувати, тому що насправді анонсувати не потрібно. Це серйозна кропітка робота. І я думаю, що будуть враховані наші пропозиції, і ті черги насправді не будуть такими великими. Тобто, друзі, не можна такі черги збирати. Насправді сьогодні або ми пропускаємо і удосконалюємо систему, або ми не пропускаємо. Тобто, ті черги, які є, безумовно, накалюють ситуацію як тут, на контрольованої українською владою території, так і накалюють ситуацію із українцями, які є заручниками російського агресора на території неконтрольованої України. Через це наші пропозиції, як я обіцяв, за тиждень були сформовані, і сьогодні вони пішли в антитерористичний центр. Я думаю, що дослухаються до наших пропозицій, і ситуація поліпшиться в найближчі тижні. Тобто такої опції, як повна блокада, в тому числі щодо переміщення людей через лінію, вона взагалі розглядається вами як можливість, як, можливо, вихід навіть? Я не думаю, що в принципі це правильний підхід. Ви знаєте, от сьогодні багато українців, патріотів втекли від терористів, приїхали на територію українську, контрольованою українською владою, але в них залишились тато, мама, 70-80 років, яких перевезти неможливо. Я розумію тих людей, які насправді не можуть не відвідати свого тата і маму. І через це заборонити перетинання оцього умовного кордону насправді не є правильно по відношенню до людей. Я все-таки думаю, що комунікації дітей з батьками, комунікації з родичами мають бути. Друге питання, що ми не маємо допускати людей, які, вибачте, скоїли злочини на території України. Але для цього є Служба безпеки України, прикордонники, які мають відслідковувати таких людей і притягувати до кримінальної відповідальності. Інші люди, громадяни України, мають мати право на поїздки і відвідування своїх рідних і близьких.
Ну і буквально передостаннє питання, я хотів спитати щодо виборів, які наближаються, місцевих виборів за новим законом. Наскільки популярні є, не знаю, якісь, назвемо це, проросійські сили в регіоні? Чи може бути певний реванш і погіршення якраз ситуації щодо от місцевого самоврядування? Для, щодо, я маю на увазі, саме української, українського питання, української присутності, можливо, навіть українізації, не побоюся цього слова, цих регіонів? Я думаю, що це буде залежати виключно, ну не виключно, але в тому числі від роботи облдержадміністрації, яку я маю честь очолювати. Сподіваюсь, ви маєте на увазі зараз не адмінресурс. Ні, я кажу, якщо будуть результати, тобто якщо насправді будуть інфраструктурні проекти зреалізовані, про які я задекларував, якщо буде поліпшення роботи з бізнесом і в тому числі спрощення перетину кордону, багато-багато всяких показників, якщо люди відчують, що українська влада про них дбає, вони насправді громадяни з великої букви, я думаю, що реваншу не буде. Якщо ж буде неефективна робота, ну тоді, мабуть, не місце тут в цьому місці і треба шукати іншої роботи. Тобто для вас це буде певним іспитом вашої ефективності, як сьогоднішнього? Звичайно. Вибори – це безумовно іспит для мене і для моєї команди, яка зараз ще додатково формується. І ми це усвідомлюємо, що в нас небагато часу для того, щоб все-таки повернути довіру до української влади українців на території Донбасу. Ну і буквально на самий кінець повернемося до того, що ви почали, на початку згадали, це обстріл, я так розумію, мінометної Авдіївки, де є двоє поранених місцевих мешканців. Чи, можливо, є якась більша інформація у вас на цю тему і як взагалі запобігти таким речам? На жаль, стріляють. Ви знаєте, я відвідував Авдіївку на минулому тижні. Я дивився ці обстріли, і дуже сумно з приводу того. Тобто, і мер міста, і інші говорили, що в самій Авдіївці військових українських не було, і обстрілювали прямо житлові будинки. І коли от сьогодні чую, Путін заявляє про те, що українські військові обстрілюють мирних, ну вибачте, як кажуть, соринку бачимо в чужому оці, всьому не бачимо колоди. Нехай просто подивиться, що роблять його наймити з людьми. Насправді, сьогодні в самій Авдіївці немає військових частин. Да, безумовно, на кордоні є, але в житлових будинках українські військові не ховаються. За мирних жителів, як робить це Путін і його кліка, точно не ховається за мирних жителів. Але обстріли якраз відбуваються мирних жителів. І сумно з цього приводу. Я думаю, що це ще раз підтверджує терористичне угруповання, яке сьогодні знаходиться на частині Донецької області, має піти геть. І ми маємо облаштувати мирне, заможне, якісне життя на території Донецької області. Повірте, люди тут цього заслуговують. Дякую дуже вам за включення. Павло Жебрівський, голова Донецької ОДА, вже третій від початку АТО, у нас був на прямому зв'язку.